Ukrainas neatkarības dienā. Шановний пане посол, шановні представники української громади, всі присутні. Перш за все, я хочу привітати вас з Днем Незалежності України. Ir pagājis pusotrs gads, kopš Krievija ir uzsākusi savu pilna mēroga agresiju pret Ukrainu, bet mēs redzam, ka Ukraiņu tauta, mūsu Ukraiņu brāļi un māsas turpina cīnīties par savu neatkarību, brīvību, par savu valsti, par savu територіальну недоламію. Минув вже більш ніж 1,5 року з початку повномасштабного вторгнення Росії. І ми бачимо, як український народ, наші брати та сестри продовжують боротися за незалежність своєї країни, за свободу. Šī ir diena, kad mēs gan svinām neatkarību, gan svinām Ukrainas brīvību, gan arī pieminām visus tos, kas ir cīnījuši par Ukrainas valsti. Святкуємо незалежність, святкуємо свободу, але водночас ми віддаємо шану всім тим, хто загинув за українську цінність. Latvija no pirmās dienas, kopš sākās Ukrainas karš, kopš 2014. gada, kopš pretlikumīgās Krīmas aneksijas, ir stingri atbalstījusi Ukrainas valsti un Ukrainas tautu. Es gribu apliecināt, ka mēs to turpināsim darīt līdz pilnai Ukrainas uzvarai. Латвія підтримувала Україну від самого початку російської агресії з 2014 року, коли було анексовано Крим. І я хочу засвідчити, що Латвія буде продовжувати це робити настільки довго, наскільки це буде необхідно. Un esmu pilnīgi pārliecināts, ka pienāks tā diena, kad mēs varēsim svinēt kopā gan atbrīvotajā Donbasā, gan atbrīvotajā Krimā, gan kopā Ukrainā, kopā ar mūsu Ukrainas draugiem, svinot neatkarību jau brīvā, neatkarīgā, pilnīgi atbrīvotā Ukrainas valstī. Я щиро вірю, що зовсім скоро настане той день, коли ми зможемо святкувати свободу і звільнення Донбасу, повернення Криму. І наступного року може святкуватимемо День Незалежності в Україні, території якої повністю звільнені. Līdz tam mēs nedrīkstam zaudēt nec enerģiju, nec padoties zināmam nogurumam, jo cīņa vēl ir priekšā un cīņa vēl būs diezgan spraiga. Daudz laimes dzimšanas dienā Ukrainā. Але до цього моменту ми не можемо втрачати енергію, ми повинні бути міцними, тому що попереду ще важка боротьба. Але з Днем народження України!